Всім добрий день. Продовжуємо з вами тему «Однофакторна лінійна регресія» і переходимо до пункту 4 використання моделі в економічних прогнозах та дослідженнях. Прогноз – це розрахунок невідомого показника для заданих факторів на основі моделі. Якщо ми з вами побудували модель, і вона адекватна початковим статистичним даним, то за цією моделлю ми можемо розрахувати прогноз у будь-якій точці з області прогнозів. Область прогнозів – це відрізок між x мінімальним та x максимальним. Такий прогноз називається прогноз у точці або точковий прогноз. Оце xpr – це будь-яка точка, для якої ми робимо прогноз, тобто розраховуємо значення показника y. Крім точкового прогнозу, існує інтервальний прогноз. Але спочатку розглянемо таке поняття, як довірчий інтервал. І так, якщо б в нас була генеральна сукупність, то ми досить точно могли б знайти основні статистики, наприклад, x середній. Але в нас є вибірка, і для неї ми можемо знайти вибіркове середнє. Істинне значення цього середнього може бути як більше, так і менше за вибіркове значення. Тобто точне значення попадає в деякий інтервал, центром якого є вибіркове значення. Для цього також задають ймовірність. Гамма позначає зазвичай ймовірність попадання у цей інтервал. Так ось, описаний інтервал називається довірчим інтервалом, а гамма називається коефіцієнтом довіри. Найчастіше беруть гамма 0,95, і це означає, що в 95% випадків точне значення параметру потрапить до інтервалу. І так, два визначення треба знати: довірчий інтервал, інтервал, в який з заданою ймовірністю потрапить істинне значення невідомого параметра, і коефіцієнт довіри або надійності – це ймовірність, з якою до довірчого інтервалу потрапить невідомий параметр. У нас з вами невідомий параметр – це буде прогноз, розраховане значення Y. Так ось. За генеральною сукупністю для конкретного значення x ми б цей прогноз знайшли досить точно. Але ми з вами побудували регресію, лінійну регресію. І за значення ось цього y від x ми беремо розраховане за моделлю значення, яке зняте з прямої регресії. Доведено, що цей довірчий інтервал, до якого потрапляє невідомий Y з деяким коефіцієнтом довіри гамма, коли мова йде про лінійну регресію, є симетричним відносно Y розраховано. Тому достатньо знайти напівширину довірчого інтервалу. Формулу для розрахунку напівширини ви бачите перед собою на слайді. В нього входить сігма є стандартне відхилення від вибіркових точок від лінії регресії. Що це таке, ми розбирали на третьому етапі, там, де розглядали адекватність. Т-гамма теж там розглядали критична точка розподілу студента. N у нас входить в формулу, це обсяг вибірки. XPR – це будь-яка точка, для якої ми, в якій ми розраховуємо прогноз. Ну і X з рисочкою – це X середній. Формулюється так. Прогнозований довірчий інтервал для будь-якого x з області прогнозу записується від y розрахованого мінус дельта до y розрахованого плюс дельта. Сукупність всіх цих довірчих інтервалів для всіх x з області прогнозів утворює довірчу область. Це вся область між двома кривими. Інтервал у нас виглядає ось так, наступним чином, для якогось x, яке ось тут знаходиться. Якщо для кожного x побудувати такі інтервали, то ми і отримаємо цю довірчу область.
А для лінійної однофакторної регресії ця довірча область, ось ці дві криві, вони симетричні відносно лінії регресії. Найбільш вузьке місце довірчої області у точці з координатами x середня, y середня. Трохи повторюся, але прогноз для довільного х дає інтервал, в який за ймовірністю гамма потрапляє невідоме значення y від х. Тобто прогноз записуємо як від y розраховане мінус дельта до y розраховане плюс дельта з надійністю або з коефіцієнтом довіри гамма. Буває, що домножують на 100%, тобто можна сказати з надійністю 0,95 або з надійністю 95%. Це і є прогноз з урахуванням довірчого інтервалу. Крім прогнозу, розглянемо ще коефіцієнт еластичності. Еластичність – це здатність показника реагувати на зміну того або іншого фактору. В економетриці ми з вами тут розглянемо коефіцієнт еластичності. Повна теорія буде в окремому відео. У цьому ми запишемо відразу формулу для розрахунку цього коефіцієнту. Як він використовується? Що він показує? Він показує, наскільки відсотків збільшиться або зменшиться показник Y, якщо X фактор зміниться на 1%. Збільшиться, якщо у нас величина коефіцієнта більше нуля, зменшиться, якщо коефіцієнт буде менше нуля. Для лінійної однофакторної моделі, яка записується так, да, B0 плюс B1 на x, дуже легко знайти похідну, це B1. Підставляємо у формулу і отримаємо ось таку формулу для розрахунку коефіцієнту еластичності для однофакторної лінійної моделі. І ми бачимо, що він не є постійною величиною, він залежить від значення фактору x. Тому в деяких випадках розраховують коефіцієнт еластичності не окремо для кожної точки x, а беруть такий середній показник еластичності, де, подивіться, будь ласка, порівняйте з формулою, B1 – це наша похідна, і замість x, y ми беремо x середнє, y середнє. Маленький теоретичний приклад. Нехай в нас є ось така модель отримана. Це зв'язок між заробітною платою за місяць, це y в якихось умовних одиницях, і питомою вагою робітників з технічною підготовкою, це x у відсотках. І ми хочемо знати, як зміниться середня заробітна плата, якщо збільшиться питома вага робітників з технічною підготовкою від 40%, наприклад, те, що є на зараз, на 1%. Знайдемо значення y при заданому x 40. Розрахували, взяли формулу для коефіцієнту еластичності, підставили всі значення, розрахували, отримали таку величину. Пам'ятаємо, що коефіцієнт еластичності він знаходиться у відсотках, тобто це відсотки. І так, що це означає? Означає, що якщо збільшиться питома вага з 40% на 1%, скільки буде? Буде 44, да? То середня заробітна плата збільшиться на 0,306%. Від чого 0,306? Від цієї величини Y при X 40 на 0,306, на 0,44 умовні одиниці. Треба сказати, що не дивлячись на те, що в економетриці досить широко використовується коефіцієнт еластичності, бувають випадки, коли розрахунок економічного значення немає. Це відбувається тоді, коли для деяких ознак немає сенсу визначення зміни значення у відсотках. Не саме значення у відсотках, а ось зміна у відсотках. Ну, наприклад, якщо у нас X – якість ґрунту, яка вимірюється в палах, ну і тому подібне. На цьому
Ми пройшли з вами всі чотири етапи економетричного аналізу. Далі ще буде приклад, перша лабораторна робота про лінійну однофакторну модель. А на цьому відео завершується і дякую вам всім за увагу.